вже передачі, за котрою ми споминали, твердить, що ідею воз'єднання русинов у Руську православну церкву задавала кучка місних русинов-москофілів. Ба це є то правда? Не є то правда, а текст він, навірно, прочитав явно як чужий і, можливо, і як темничок спецслужб, бо аж дуже знайомі там всі старі, туповаті твердження і аргументи проти мене лічно і проти русинов. І особливо настільки тупі вираження відношення православної церкви, що ми бачимо, що хлопчик вмішався не в свою тему. Ми ж утверждаємо, що представительську делегацію в Москву представляли общепризнані лідери православ'я Подкарпатської Руси, подвижники і мученики, які пройшли мадярські тюрми і австрійські католицькі концлагеря смерти, котрі з самого начала ініціювали і возглавляли возрождення православ'я в Русинському краю, притом іще в австро-венгерський період, коли православна віра була там запрещена не офіційно, а так, і жорстоко була переслідувана австрійцями. Іменно члени делегації були тими самими людьми, котрі також восставали і создали, восстановили юридичний статус православної церкви у Чехословакії у началі 20-х років з узаконеним іменем, нагадую, узаконеним, реєстрованим державою іменем автономна, собственно, Карпато-Руська, Русинська церква, а вже потім добавка сербського патріархата і московського патріархата, котра пізніше додалася. Но тоді, нині, ми завжди в Закарпаттю, Подкарпатській Руси, зостається ота ж сама православна віра, котра, де би люди ми не йшли в яку церкву, у білоруську, це українську, це в руську, це у сербську, це рядом з нами Чехословацьку православну церкву, ми остаємося зі своїм русинським православ'ям. Про це часто і свідомо забувають казати критики православної церкви в Закарпаттю, котрі плетуть свої передачі у засобах масової інформації в інтернеті як крайні безумці, але при тому свідомі гонітелі православної канонічної церкви. Ми це акцентуємо. Іменно русини, святі мужі русини, а не якась маргінальна кучка москофілів, представляли у Москві тоді вседержавний, державообразуючий народ русинов Національної Республіки Подкарпатська Русь перед лицем анексантів, комуністів, тих большевиків, котрихся весь світ бояв, а русини лицем перед ними казали. Тогда воззрели два важні вопроси перед властями СССР. Сприяти русинам в созданні окремої Карпато-Руської республіки в составі СССР. Потому що, цитую документ обращення, ми, русини, ніколи не були українцями, а наша рускость не моложе Карпат. І по тексту. А потім хочемо в СССР бути в такому статусі Національної Республіки Русинов, як ото було і в составі ЧСР, Чехословакії. Ну і друга задача – порозуміти кроки русинов в нашому консолідованому рішенню, просити синод Сербської православної церкви вийти із церкви сербської і вийти в состав канонічної Руської православної церкви. Причому русини розуміли, що православна церква в Совєтському Союзі гонима, унижена і дуже переслідувана, однако русини йшли разом нести крест свій православ'я і своїми братами, білорусами, українцями, русскими.